Добрий день, дорогі конкурсанти. Мене звати Ігор Курила, я з Кривого Рогу і мав честь оцінювати ваші виступи. Що для мене стало критерієм для оцінки ваших виступів? Ваші історії. Історії, які ви розповіли на своїх інструментах, своїм голосом, своєю думкою музичною. Думаю, кожен з вас заслуговує на найвищі нагороди, але все-таки конкурс залишається конкурсом. Тому декілька імен я все ж таки назву. Для мене це Марта Сліпченка, Лейла Рзаєва, Захар Дурганян, Анастасія Коврик, Софія Петричкова, Ульяна Абінікіна, Аугусте Зіурінускайте, Адая Велц і такий проєкт як Оптиміст Проджект. Чому саме ці люди прозвучали їх імена? Це не означає, що всі інші мали якісь там величезні проблеми або не досить виразно грали. Ви всі молодці і ви всі добре-добре попрацювали. Але для мене музика є як історія. Цікава, повчальна історія, емоційна, розказана дуже гарною мовою. І отут вже з'являються такі наші, як це сказати, правильно, критерії для оцінки виступу. А перший критерій – це наскільки це змістовно. І другий критерій – наскільки це було професійно. Коли ви розповідаєте свою історію дуже виразно, дуже чітко, дуже розрозумілою мовою і красивою, це приємно слухати. Коли ви розказуєте цікаву історію такою мовою, це ще цікавіше. Особливий для мене виступ став Оптиміст Проджект. Можу сказати так, можливо, ви надихаєтесь схожою на мою улюблену музику, мій улюблений напрямок. Тому я кожному з вас, а Оптиміст Проджект окремо, можу побажати розвиватись. Щоб ви розвивались, щоб ваша наступна участь в якихось проєктах принесла вам більше радості і, можливо, якийсь і фінансовий, і успіх, як відомість серед інших людей. Ви всі молодці, я вдячний організаторам, які збирають вас разом, особливо в такий час непростий для всіх нас. І я хочу сказати, що ви молодці і, як казав Черчилль, never give up. Ніколи не здавайтесь, рухайтесь вперед. Удачі!